Відкрите акціонерне товариство «Тернопільобленерго» оприлюднило тарифи на електричну енергію у регіоні у червні. Населенню, у тому числі, яке проживає в житлових будинках, обладнаних кухонними електроплитами, за обсяг спожитої до 100 кВт електроенергії за місяць необхідно платити 57 копійок за кВт. За обсяг спожити понад 100 кВт, але до 600 кВт електроенергії на місяць оплата становитиме 99 копійок за кВт. За обсяг спожити понад 600 кВт електроенергії на місяць потрібно буде сплачувати 1 гривню 56 копійок за кВт. Населенню, яке проживає в сільській місцевості, у тому числі, яке проживає в житлових будинках, обладнаних кухонними електроплитами, за обсяг спожити до 150 кВт за годину електроенергії на місяць потрібно буде сплатити 57 копійок. А за обсяг спожити понад 150 кВт, але до 600 кВт електроенергії на місяць – 99 копійок за кВт. За обсяг спожити понад 600 кВт електроенергії на місяць плата буде 1 гривня 56 копійок за кВт. 57 копійок – це вартість оплати для багатодітних, сімей з прийомними дітьми та дитячих будинків сімейного типу, незалежно від обсягів споживання електроенергії. 99 копійок за кВт змушене буде оплатити населення, яке розраховується з енергопостачальною організацією за загальним розрахунковим засобом обліку та об'єднане шляхом створення юридичної особи житлово-експлуатаційним організаціям, окрім гуртожитків. Гуртожитки, які підпадають під визначення населення, яке розраховується з енергопостачальною організацією за загальним розрахунковим засобом обліку, потрібно буде сплачувати 57 копійок за кВт.